селищі Ясіня місцеві волонтерки готують з домашніх продуктів сухі супи та борщі для військовослужбовців на фронт. Вже більше 8 місяців, з травня місяця, працюємо над такими сухими сумішами і над такими борщами. Це борщі, які можна висипати, залити їх 2,5-3 літра води, висипати оцю томатну пасту і на протязі 10-15 хвилин може бути готовий борщ. Сушать інгредієнти жінки самостійно. Долучилися до цієї справи жителі майже всієї Рахівщини. Передають нам ось такі продукти, вже сухі, м'ясо сухе, готове, капуста. Ці всі продукти, які ми потім збираємо як конструктор і складаємо ось такий пакетик. В складних умовах в окопах або десь там, де не мають можливості приготувати, не мають можливість висипати і почувствувати такого сімейного домашнього борщу. Картоплю і м'ясо попередньо відварюють, інші інгредієнти сушать сирими. Така капуста всушується у 15 раз. Таке м'ясо всушується приблизно у 10 раз. Термін сушіння такої капусти складає в районі 12-13 годин. Моркви в районі також 13 годин. Це нелегка справа, але, як бачимо, результат є. Родзинка Ясінянщини – гуцульський борщ. Його найчастіше і готують для бійців. Процес приготування гуцульського борщу ми проводимо за спеціальною калькуляцією, де вказані продукти, які повинні йти для цього саме борщу. Значить, тут спеціально йде суміш, яку ми готуємо із буряка, моркви, із цибульки, різних там приправ. Це вже перетерта суміш. Їй йде 82 грами. Морквочки сушеної – 10 грам. Бурячка. За рецептом змішуємо усі інгредієнти. Зараз ми важимо картопельки, якої має йти 40 грам. Туди. Так. Ще має йти м'ясо – 30 грам. Дві чайні ложечки солі, перцю ложечка і ложечки чеснику. Перемішуємо цю суміш. Готову суміш засипають у пакет. А потім ці вакуумні пакети ми завакумуємо на вакууматорі, прикріпимо пасту томатну і пошлемо нашим воїнам на фронт. Смачного, наші воїни-захисники! Крім гуцульського борщу, готують для військових і грибну юшку. Із грибів, які назбирали тут у наших закарпатських гуцульських лісах. Ось такі білі грибочки, туди рису, макаронів. І готуємо, упаковуємо так само у такі вакуумні пакети і шлемо їм на фронт. Один укомплектований сухий набір розрахований на кастрюлю середнього розміру. Готується така страва 10-15 хвилин. Попит є. А якщо попит є, значить ми не зупиняємося. Багато хто виснажився так само із тих жінок, якось і надоїдає сушити, і зараз проблеми з світлом. А це вимагає дуже багато затрат і часу, і енергії, і світла. Але люди не байдужі. Допомагають із сушками, допомагають із коштами, допомагають із продуктами, донатять на це все. Також долучається багато просто тих жіночок, які між собою контактують одна від одної і так далі. Тому маємо такий процес. Попит є і на сухофрукти. У холодну пору року військові частіше зігріваються вітамінізованим чаєм. Ми почали виготовляти хлопцям ось такі снеки, які складаються з сухофруктів. За гроші, які нам скидають меценати наші, які нам хочуть допомогти, ми закупляємо такі сухофрукти. Тут у нас іде і ізюм, і горіхи, курага, фініки, ось такі сушені яблучка наші дівчата сушать. Оце все йде в такі снеки. Готові снеки такі ми запаковуємо в пакетики, доклеюємо ось такі наклеїчки і це відправляємо нашим хлопцям на передову. Така бомба вітамінів іде туди, щоб наші хлопці були здоровими і щоб вони скоріше повернулися додому. Такі власноруч приготовані волонтерами суміші миттєво полегшать нашим військовим спосіб приготування їжі у польових умовах. Ми запозичили цей рецепт у коломийських борщів, які працюють більш активніше. Ми менш активніше, але результат є, ящики є, так що і запит є, і хлопцям, в принципі. Скільки хто не запитає, ми ніколи не відмовляємо. Але є одна проблема в цьому всьому. Це якраз ото, з чого я починала, виснаження рук.
Тобто у нас немає зараз реально людей, які би назад долучалися. Долучалося багато, а зараз залишилися самі майже стійкі. Стійкі, які розуміють, що не можна це залишати. Найважчим та довготривалим процесом у цій справі є саме підготовка інгредієнтів, кажуть волонтери. Сушка продуктів займає велику кількість часу та відбирає багато сил. Тому чим більше небайдужих людей приєднається до цієї благої місії, тим ефективнішим буде піклування про наших воїнів. Всі ці жінки щоденно збираються та працюють над виготовленням сухих супів, але рук все одно бракує. Кожен з нас може долучитися до цього та прислати до імпровізованого волонтерського хабу просушення продукти, тим самим подарувати нашим захисникам смачний суп та відчуття домашнього тепла.